Доброго дня, мене звуть Супрунов Марія. Мені 27 років. По професії я бухгалтер. Закінчила вищий навчальний заклад імені Лесі Українки по спеціальності фінанси і кредит. Мій професійний досвід – це Луцьк-кондитер, бухгалтер по заробітній платі санаторій профілакторій імені Лесі Українки, головний бухгалтер, та останнє місце роботи – Укртрейд Компані, бухгалтер по валюті та імпорту. В мої обов'язки входило нарахування заробітної плати, відправка свіфтів, купівля валюти, міжнародні контракти, їх перевірка та занесення в банк. Також займалася клієнт банком відправкою рахунків, здавали звіти в пенсійний, 1ДФ, валютна декларація та деякі звіти в статистику. На даний момент я безробітна і шукаю собі підходящу роботу бухгалтера. Мої контактні дані ви можете знайти в Луцькому центрі зайнятості. Буду чекати. Дякую.